Новини з України спонсоровані українським фестивалем «Удавфін» з 2 по 4 серпня у мальовничому «Удавфін» Манітоба. Добрий день! Це новини з України. Найцікавіші події тижня, що минув. 2 червня завершилися повноваження Київської міської ради. Мешканці Києва разом з опозицією вийшли з протестом на заклик законної зміни влади. Нагадаємо, що за дату проведення виборів у Києві Верховна Рада так і не проголосувала, а партія регіонів віддала це питання на розгляд Конституційного суду 2 місяці тому. Рішення судом прийнято, але однозначного розуміння цього рішення до сих пір немає. Представники влади з рішення суду зрозуміли, що вибори треба проводити у 2015 році у жовтні. Опозиція каже, що позачергові вибори можна призначати набагато швидше. Таким чином, щоб депутати, які були обрані у 2007 році, не сиділи на своїй посаді 7 років, замість передбачених законом 5. Продовження або скорочення строків повноважень органів місцевого самоврядування, обраних на позачергових виборах, є тимчасовим заходом, що не перешкоджає реалізації конституційного права громадян брати участь в управлінні державними справами. Такі кроки Конституційний суд назвав тимчасовими, а експерти говорять, що з таких кроків починається диктатура. Позачергові вибори призначати у цьому році ніхто не забороняв. Вже наступного тижня Верховна Рада буде спроможна проголосувати постанову про призначення виборів міського голови. І я переконаний, що і вибори Київради мають відбутися. Опозиція планує підняти це питання вже цього тижня. Ми закликаємо усіх депутатів розірвати свій мандат, або розрізати ножицям, або просто подарувати людям. Повернути мандат, на який вони більше не мають права. Опозиція також дала обіцянку не працювати в Київраді. А решта депутатів сказали, що будуть ходити на роботу, як завжди. Мера Черновецького на посаді немає вже рік. Об'єднувати посади голови Київської міської державної адміністрації та Київської міської ради відмовилась Верховна Рада. Зараз пряма мова від теперішнього голови КМДА Олександра Попова. Я вам скажу, що я давно їх очікую. І, відверто кажучи, вже б давно їх виграв. Бо постійно знаходитись на етапі там, можливих виборів, це в моральному плані, чесно вам скажу, воно теж складно. Влада відкладає вибори, бо розуміє, у ніякому випадку їх зараз не виграє. Але сподівається, що у 2015 році до президентських виборів ситуація зміниться і просто з'являться кошти підкупити киян. Янукович, зустрівшись із Путіним, долучив Україну до Митного Союзу. Але так само, як і вибори в Києві, ситуація з цим неоднозначна. Путін Україну до Митного Союзу долучити хоче через вигідне використання української труби, а Янукович – підластитись до Митного Союзу через вигідну ціну на російський газ. Україна у Митному Союзі отримала статус спостерігача. У Митному Союзі юридичного такого поняття немає, а певно, що домовленість між президентами є. Права України у Митному Союзі такі. Доступ до документів має лише публічних. На зустрічах може бути присутнім лише за запрошенням. Може вносити пропозиції, але абсолютно без права голосу. Прем'єр-міністр Азаров каже, що такий союз для України є життєво важливим. Європа попереджує про очевидні небезпеки такого розвитку подій. Адже якщо Україна увійде у зону вільної торгівлі з Росією, то у зону вільної торгівлі з Європою не потрапить. Поки що Європа вірить у незмінність євроінтеграції України. Але ж у той самий час такі країни, як Росія та Білорусь, вітають публічну Україну зі зміною курсу розвитку до євразійського економічного простору. Цікавою нотою у розвитку цих подій стали коментарі ув'язненої лідерки опозиції Юлії Тимошенко, яка із-за ґрат нещодавно заявила дві речі. Митний союз – це жахлива зміна розвитку України, а також повідомила, що більше не бажає висунення єдиного кандидата від опозиції на протистояння Віктора Януковичу на президентських виборах 2015-го. На сьогодні все. Я прощаюся з вами цього разу аж до липня. До зустрічі у новому сезоні новин з України. З вами була Аня Яблонська. Доброго дня! Я Юрій Белінський і це економічні новини України. Одна з головних тем української економіки – стан платіжного балансу, який впливає на курс гривні, який, в свою чергу, має велике значення через суттєву доларизацію економіки. Дефіцит зовнішнього платіжного балансу склав 4 мільярди доларів у 2012 році. Він був викликаний перевищенням імпорту над експортом товарів через поганий стан глобальних ринків.
Зовнішнє кредитування не допомогло уникнути дефіциту, який призвів до девальвації гривні восени минулого року від 8 гривень до 8 гривень 30 копійок за долар. Ця ситуація отримала цікавий розвиток на початку нинішнього року. У першому кварталі платіжний баланс покращився і був зведений вже з профіцитом – 2,7 мільярдів доларів. Це відбулося за рахунок скорочення дефіциту по імпорту-експорту товарів в результаті, зокрема, зменшення імпорту газу всупереч протестам російського «Газпрому». Зовнішні фінансові операції також покращилися. Профіцит по них склав 5,2 мільярдів доларів. На тлі покращення платіжного балансу і зовнішніх запозичень курс гривні стабілізувався на рівні 8 гривень 15 копійок за долар. В той же час ріст зовнішніх запозичень викликає занепокоєння. З початку 2013 року, за даними Union Economica, державний борг України виріс на 7,4% до 69 мільярдів доларів. За даними сайту «Кореспондент», платежі за зовнішнім державним боргом у цьому році є піковими і мають скласти 9 мільярдів доларів. Дякую за увагу. Це були економічні новини України. Вітаю, пані та панове! З вами Дар'я Семеліт, і я продовжую свою рубрику. Сьогодні я хочу загострити вашу увагу на відносини України з Європейським Союзом, а саме на політику Міжнародного валютного фонду щодо України. Як повідомляє «Економічна правда», політика Мінфіну досить негнучка і навряд чи зміниться у найближчому майбутньому. За словами екс-заступника голови НБУ та Мінфіну Олександра Савченка, до влади у Світовому банку приходять китайці, а у них інша ідеологія та інші підходи. У МВФ вже головні місця займають американці і французи з американським духом, тому навряд чи можна очікувати перегляду позицій фонду. МВФ націлений не стільки на стимулювання розвитку економіки, скільки для створення умов для забезпечення безпеки їх зовнішніх кредиторів від невиконання зобов'язань. На думку експерта, зараз умови МВФ до України гірші, ніж вони були ще півроку тому. Політика бюджетної економіки в Європі себе не виправдала, а нас змушують іти цим шляхом. В той же час міжнародні ринки капіталу сприятливі для України через політику кількісного пом'якшення ключових емісійних центрів світу. Підписання угоди з МВФ дозволить Мінфіну позичати ресурси на ще більш вигідних умовах. І якщо Києву вдасться домовитися або з МВФ, або з Росією щодо зниження вартості газу, Україна уникне зниження своїх міжнародних інвестиційних рейтингів. Це були найсвіжіші події. Дякую за увагу і до зустрічі! Вітаю, пані та панове! З вами я, Єлизавета Семеліт. Продовжую рубрику «Новини спорту в Україні». Отже, найцікавіші події за останній тиждень. За даними Спортивного комітету України, на Одещині, у місті Білгород-Дністровському, пройшов третій етап чемпіонату світу з мотокросу на мотоциклах з колясками. Участь у перегонах зуміли взяти незвично багато українських гонщиків, лідером серед яких став уже вкотре багаторазовий чемпіон України, неодноразовий переможець міжнародних змагань Микола Пащинський. Зайнявши 10-те місце у першому заїзді і 7-му у другому, Микола виборов підсумкове 9-те місце етапу. Зазначимо, що титул чемпіона світу на змаганнях отримав австрієць Матіас Фолькнер. Приємною несподіванкою стала перемога українців на чемпіонаті світу з жиму лежачі серед дорослих, юніорів та юняків, що проходив у місті Харків. Найбільш результативно виступив на цьому турнірі юніор Богдан Гриневич, котрий став найкращим юніором чемпіонату і рекордсменом планети, виживши 285 кг у ваговій категорії до 93 кг. Серед дівчат же чемпіонкою світу у категорії до 63 кг стала Тетяна Ахматєєва, впоравшись зі штангою вагою 150 кг. І наостанок в італійському містечку Крема відбувся чемпіонат Європи зі спортивного та бойового самбо. Незважаючи на конкурентів із Франції, Польщі
та Фінляндії наша команда за 3 дні змагань виборола 19 медалей і 3-тє загальнокомандне місце. Особливий здобуток принесли Савенко, Прищепа і Туровський, ставши чемпіонами Європи з самбо. На сьогодні у мене все. До зустрічі! Новини з України спонсоровані українським фестивалем «Удавфін» з 2 по 4 серпня у мальовничому «Удавфін».